Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі «Політична студія». Як завжди, це спільний проєкт, який відбувається разом із телеканалом «Крату» та інтернет-виданням «Херсонці». Як завжди, в студії гості, шановні гості, з задоволенням представляю. Це Тарас Стеськів, український політик, народний депутат 5 скликань. Вітаю вас. Віктор Жердицький, теж український політик, екс-народний депутат. Сергій Кіщенко, виконуючий обов'язки директора Міжнародного центру досліджень. Вітаю. Також херсонці в студії – це Віталій Бронштейн, громадський діяч, заслужений працівник освіти України і почесний громадянин Херсона. Артем Кияновський, депутат Херсонської міської ради, теж заслужений працівник освіти України. І Володимир Мостовий, головний редактор інтернет-видання «Херсонці». Саме у такому колі ми обговоримо сьогодні дуже важливу тему – це поліпшення соціально-економічного становища в контексті конституційної реформи. Я думаю, шановні гості, не випадково ми зібралися саме у такому колі, адже в Києві приймаються важливі рішення, в регіонах вони виконуються. Для того, щоб обговорити, як все це відбуватиметься, ми сьогодні закцентуємо на цьому увагу. Пане Тарасе, хотілося, щоб ви сказали, чому саме таким складом от ви популяризуєте сьогодні конституційну реформу? Ну, я би почав з того, що так випало, співпало, що Херсонщиною ми завершуємо свій всеукраїнський тур. Ми виїхали практично всі області, може за винятком одної-двох, з презентацією такої теми, яка Конституція потрібна Україні. І ми хочемо представити погляд громадянського суспільства на цей процес. В Києві декілька місяців тому виникла коаліція громадських організацій, експертних центрів під назвою «Народна Конституція». І все це має свою причину. Ми знаємо, в Україні обговорюється питання змін до Конституції. Як відомо, президент ініціював такі зміни. Вони ухвалені в першому читанні, тепер до кінця цього року парламент повинен або схвалити остаточно ці зміни до Конституції в частині децентралізації, ну або відхилити. І на нашу думку, на часі включити громадянське суспільство в обговорення питання, якою має бути нова українська Конституція. Так, мені довелося як народному депутатові брати участь в ухваленні теперішньої Конституції в далекому 1996 році. І хочу сказати, що та Конституція, ну, по великому рахунку, була компромісом еліт тодішньої комуністичної більшості в парламенті і демократичної меншості, до якої я належав. І як всякий компромісний документ, вона не була досконалою до кінця. І зрозуміло, що там не були прописані норми, які зараз дискутуються, зокрема, необхідність децентралізації, створення громад, передачі повноважень з центру на місця. І наша позиція полягає в тому, що не можна опиратися чи доручати цю справу тільки політикам, наприклад, діючим депутатам Верховної Ради. В це питання треба включати громадськість, громадянське суспільство, авторитетних діячів на місцях. І з цією метою ми проводимо такі круглі столи, куди запрошуємо представників, викладачів вузів, депутатів місцевих рад, представників політичних партій і громадських ініціатив, і говоримо з ними так. Конституція – це нові правила життя. Давайте з вами подумаємо, а які правила ми хотіли, щоб були записані в Конституції. І, як правило, йде жвава дискусія, і достатньо гостра, тому що не всі положення з тих, що запропонував президент, схвалюються людьми. Деякі викликають гостру дискусію, навіть розкол в суспільстві, наприклад, тема про особливий статус Донбасу чи особливості самоврядування на окупованих територіях. І ми вважаємо, що це все треба обговорювати. Так, але от для розвитку країни все ж таки от думка експертів така є, що в першу чергу потрібна боротьба з корупцією і зміни до Конституції, як ви правильно сказали, в частині децентралізації, так і реформи правосуддя. От децентралізація, що вона взагалі дає суспільству? Для того, щоб продовжити цю тему, я пропоную зараз сюжет на запрошення Міністерства закордонних справ Польщі у прес-турі. Наша творча група систематично відвідує цю країну. І саме цей прес-тур був присвячений децентралізації. От як живе, як розвивається країна? Буквально там дві хвилинки, давайте подивимося і продовжимо наше обговорення. Добре, прошу.
Цього року Польща відзначає ювілей – 25 років з дня набрання чинності реформи місцевого самоврядування та проведення перших вільних виборів у державі. У 1990 році країна-сусід всерйоз взялась за реформу децентралізації. У Польщі було створено сучасну систему органів місцевого самоврядування, метою якої було пристосування територіальної структури країни до загальноєвропейських стандартів. Реформа впровадила триступеневу систему територіальних одиниць, а саме гміна, повіт, воєводство. Такий крок став своєрідним відродженням системи місцевих фінансів, що існувала в Польщі до 1950 року. Сьогодні в Польщі налічується 16 воєводств, 379 повітів та 2478 гмін. Вони мають свої гроші. Це не частина національного бюджету, тільки їх самостійна частина. І вони цими гроші управляють. У них є исполнительний апарат, який їм починається, не дуже такої ієрархічного исполнительного апарата від президента вниз, тільки є самостійний исполнительний апарат. Якщо ви поїздите по Польщі, ви побачите, як вона змінилась за останні роки. Це реформа, яка вийшла. Була перша сходинка 1990 рік. Ми тоді придивлялися до реформи вищого рівня, тобто реформа повітів та регіональна. Реформа місцевого самоврядування збереже цілісність держави. Тож ми раді поділитися з вами таким досвідом. Яскравим прикладом реформування країни є одне з найбільших міст Польщі – Лодзь. Населення міста складає 740 тисяч жителів, при цьому бюджет Лодзі становить 1 мільярд євро. Це є одним з найкращих показників в країні. Президент Лодзі Ханес Даноська стверджує, саме система самоуправління дозволила громадянам самостійно вирішувати та створювати економічні перспективи для свого міста. Такі значні зміни відбулись завдяки інвестиціям Євросоюзу. В загальному обсязі вони становлять 80%. Зміни, які відбулися в Польщі, стосувалися не тільки політичного устрою, але й економіки. Вони помітно вплинули на певні регіони. Тепер можна впевнено казати про те, що країна стала зовсім іншою. У період трансформації безробітність міста становила 35%, сьогодні – лише 9%. Такого успіху місто безпосередньо досягло завдяки національній програмі ревіталізації. Лодзь доводить, що реформа відновлення дійсно може змінити місто. Наприклад, сьогодні колишня мануфактурна фабрика Ізраїля Познанського стала найбільшим торговельно-розважальним центром у всій Центральній Європі. До яскравих прикладів ревіталізації відносять колишні бавовняні склади магната Шейблера та електростанцію, в якій планується відкриття планетарій та Центру науки і техніки. Тож реформу децентралізації влади вважають у Польщі найбільш вдалою з усіх реформ, які було проведено за весь час існування країни. Адже саме завдяки неї структура самоврядування та місцевих бюджетів у Польщі сьогодні чітко регламентована і контролюється завдяки системі регіональних відділень. Ось так живе розвивається країна, хоча 20 років тому ми були у кращому становищі, ніж Польща. Але поляки змогли піти далеко вперед, а ми начебто так і зупинилися. Чому так? Що треба зробити от спільними зусиллями сьогодні і на місцях, і в Києві для того, щоб, окрім громадського обговорення, це дуже добре. Які ще мають бути кроки? Прошу, пане Віктора. В нас найбільша проблема в тому, що ми намагалися 24 роки прожити на потенціалі, який нам дістався від попередньої держави. І 24 роки ми пробували управляти так само, приблизно, як управляли в той час радянською Україною. Ми не провели перебудову нашої держави, системи управління, економічних зв'язків і так далі. А чому це відбувається? Тому що ми для себе не визначили, по яким правилам ми між собою маємо жити. Які функції ми маємо передати місцевим громадам, які функції мають бути сконцентровані на регіональному рівні, і які функції залишаються в центральної влади. Оці правила нам треба раз і назавжди встановити. І після цього, якщо ми консенсусом чи більшістю нашого народу встановимо ці загальні правила, після цього в нас почнуться серйозні реальні... Це ж не так важко встановити, які повноваження у громад будуть. Треба домовитися по всій Україні, всім свідомим українцям, активній частині громадянського суспільства, встановити ці правила. І ще важливий момент. Ці правила, які треба зафіксувати в новій Конституції, вони повинні встановлюватися не політиками діючими. Діючі політики будуть бажати того, що є сьогодні. Вони захочуть законсервувати систему, тому що вони в цій системі успішні і мають свої якісь блага, які ми називаємо часто
корупційними благами, з якими треба боротися. Тому у них треба забрати це право, встановлювати нові правила, писати нову конституцію. Її має написати народ. Так, от домовляйтеся. Є представники сьогодні Херсонщини, активні люди. Віталій Абрамович, як треба домовлятися? Який ви бачите, в який спосіб? Так, і розумієте, ви говорите, що ви проїхали Україну, ви із Києва, так, ви в гущі событий, так сказати, ми периферія в якійсь степені. І я вам скажу, що от ці четверть віка останні, 25 років назад я був другим чоловіком, я був оптимістом. Мне казалось, что те изменения, которые происходят в нашей стране, что это изменения надолго, что мы идем к цивилизованному миру. Сегодня я не оптимист. Я не хочу применять другое слово, но только не оптимист. Почему? Если мы говорим о децентрализации. За эти четверть века мы прошли огромную децентрализацию, когда развалился Советский Союз. Это огромная, это децентрализация на деле. Что из этого получилось, не будем сейчас комментировать. То, что сейчас пытаются делать децентрализацию, есть разные точки зрения. В одних местах она могла пойти, в других, может быть, не сильно. Лично я считаю так. Страна, которая переживает очень трудный период времени, и финансовый, масса затруднений, падение народного хозяйства, затем военные действия одновременно. В это время дико слышать слово децентрализация, потому что когда такая ситуация в любой стране нормальной, наоборот, идет консолидация всех сил, так централизация, центральная власть, она головная, так берет все в свои руки. И, понимаете, если говорить о децентрализации, то с самого начала, когда ее делали, она дала очень многое, но она не нам дала очень многое. Она дала возможность людям без всякой ответственности положить лапу на народное хозяйство. Это единственный итог по-настоящему того, что произошло. То, что потом все разбежались по своим национальным квартирам, как бы то ни было, во всяком случае. Теперь вы говорите о том, что Конституция нужно каким-то образом менять. Я вам скажу честно, я не специалист в этой области. Скажу больше, я вас знаю. Уважаю по вашим выступлениям. Вы человек очень известный в Украине. Но я вам скажу так, мнение снизу. Как вы не меняете Конституцию, что вы не делаете, а создана неплохая Конституция, она прошла международные оценки. Это Конституция, действующая сегодня. У нее есть один маленький недостаток, только один. Она позволяет себя не выполнять. И вот смотрите, сделайте вторую и третью, тоже ничего не получится. Хотите, я вам скажу почему? Не будучи пессимистом, я скажу, я по профессии учитель. Я учитель языка и литературы, но в школе я очень уважал и любил биологию. У нас была очень хорошая учительница. Я не стал биологом только потому, что я немножко боялся этого. Биология – это наука о жизни, о живых существах, о том, какие законы правят. Это очень серьезная вещь. И я вам скажу, что в каждом обществе есть люди, которые или в сообществе, популяции животных, допустим, есть особи, а в человеческом обществе это люди, которые выполняют свою функцию для общества, а есть паразитирующие члены. Обычно в цивилизованных странах тоже это есть, и у нас это было всегда, но обычно по всем слоям общества паразиты и трудолюбивые, работающие на громаду, распределяются равномерно. За последние 25 лет у нас получилось, что вся гниль паразитирующая, она пошла наверх. В этой ситуации меняют не правила, в этой ситуации меняют для начала верхушку и средний слой. Идут очень серьезные радикальные методы, иначе я не вижу какого-то успеха. Дякую. Артем Олександрович, ви депутат кількох скликань, тому цікава ваша думка саме. Городського обласного совета, уважаемые коллеги, я считаю, что вот сегодня, даже вот мы услышали у Ларисы Львовны слово коррупция. Да. В принципе, мы живем в информационном обществе, телевидение задает дискурс дискуссии. Вот сегодня говорят все о коррупции в разных вариантах. И, в принципе, это задает дискуссию в обществе. И здесь, когда появляется кто-то о нужных других вещах, которые в телевизоре не обсуждаются, все-таки телевидение формирует эту повестку дня, то это выглядит достаточно странно. Поэтому сегодня говорить о необходимости конституционной реформы нужно только с привлечением, прежде всего, медиаресурсов. То есть, это должна быть серьезная государственная программа.
По одной простой причине. Многие люди не понимают, зачем и вообще нужна конституционная реформа. Те, кто ее противники, задают один вопрос, и нам приходится об этом слышать, как столько времени тратить на конституцию, да, есть страны, которые вообще живут без конституции, неплохо живут, да, у некоторых конституция, там, Билль о правах, там, 10, то есть есть в истории разные, то есть уклад жизни государства не панацея, любая конституция, это первая позиция. Вторая, значит, очень часто, вот, например, я, децентрализация прошлого года бюджета, значит, Херсонский областной совет 80% получал в виде дотаций, да. И где-то порядка 18, я боюсь здесь ошибиться, до 20 перераспределял. После субвенции, значит, 90% и дает, и нормирует центральный бюджет, и только где-то 8-10 может свои налоги собрать и сделать. То есть за красивыми словами о децентрализации не стоят реально подкрепления финансы. И мне очень понравилось, что вы очень хорошо как понимаете, что ни один президент действующий не захочет отказаться от той власти, которую дают администрации, будут под любыми предлогами дискуссия, будет прочее. Это абсолютно всем понятные вещи. И самый главный момент, вот о чем я хотел сказать, больше не буду говорить, что изменения возможны только в том случае, когда на повестке дня будет вопрос дополнительных денежных средств. Почему? Потому что если два, допустим, нищих сельсовета в Херсонской области объединяются с третьим нищим, да, то что ты не говори, а больше средств не получается. То есть в чем чудо Польши? В том, что Евросоюз, они попали в хорошее время, получили денежные средства. У нас это повторить невозможно. И второе, децентрализация должна... Вы бы считаете, все-таки спочатку была децентрализация, а потом уже... Нет, вначале были деньги, возможности, которые можно было потратить, и люди, допустим, получая денежные средства, то есть, вот, ну, я объясню, как я это понимаю. Если сегодня бюджет Украины ухудшается, то количество социальных услуг, помощи и прочего населения получает хоть медицины, хоть образование меньше. На этот момент растет недовольство. На фоне этого еще какие-то другие вещи могут быть восприняты. Вот, допустим, снижение уровня жизни на фоне войны люди приняли. Почему? Потому что это объективная реальность. Действительно стало трудно, можем потерпеть, есть запас прочности. Но это объективно. А сейчас еще давайте неудобства от, допустим, децентрализации, потому что хорошая идея воплощается, допустим, сложно. Я не хочу, допустим, здесь много говорить, но могу сказать одну вещь, что если сегодня есть проблемы с наполнением, допустим, бюджета, это может децентрализация идти не так командным методом. То есть нужно вот вначале хорошо все продумать, и постепенно ее второе, чему нас учит Польша, это тому, что эта программа рассчитана была на десятилетия. Да. И потом не будем забывать. И хотелось бы второй момент, что вот сегодня децентрализация, та, которая прошла, вот, допустим, и на Херсонской земле, да, это вот принятые решения, они в какой-то степени делались без выхода. У нас нет выхода. Делаем так. Вот это как раз тот момент, который доверие к этой реформе снизу, да, то есть люди не поняли, для чего им это нужно. И люди мають розуміти, які повноваження, може, вони будуть активніше. І тоді последняя, так? І тоді последняя фраза. Ну вот я помню реформу Романа Петровича Бессмертного, когда его приняли в собственном селе. И вот фраза одна, да, у меня тогда была: если люди не понимают, что вы делаете, может быть, лучше это просто не делать, либо вначале объяснить. Потому что здесь возникает такой тонкий момент, что любые процессы на фоне усложнения ситуации могут вызвать негатив. Поэтому первое, нужна широкая дискуссия, обсуждение и срок, чтобы люди понимали, что это будет чуть-чуть позже. Ну и потом не будем забывать, что у Польши был очень хороший, надежный друг Украины, который очень помог Польше провести реформы. У нас сегодня вспомните, есть Польша, Виталий Абрамович. Вспомните, так, как ехали наши люди, продавали металл туда, все распродали, все отдали. У нас, видно, таких друзей нет. Прости. Польша сказала, що допоможе. Пане Сергію, центр досліджень, які саме дослідження ви провели для того, щоб ви ж не випадково об'єдналися так з політиками, для того, щоб проводити таку важливу роботу, правда? Перше, я хочу подякувати всім, привітати, і окремо колегу останнього
хто виступав, він фактично в декілька реченнях вклав смисл всієї нашої діяльності щодо інклюзивності, щодо широкого діалогу, щодо залучення верств населення. І саме от відсутність цього всього призводить, можливо, до того, що ця реформа децентралізації, на моє переконання, вкрай необхідна нашій країні, не реалізовується, тому що а хто з людей, які її ініціюють і впроваджують, хто спитав безпосередньо голів сільрад, як вони хочуть об'єднати. Так, Кабмін підготував перспективний план об'єднання, але це алогічно, тому що якщо в нас добровільне об'єднання, про які плани ми можемо говорити, як ми можемо нав'язувати громадам, як вони мають об'єднатися. От відсутність цього діалогу, вона зараз і вилазить тим, що на даний момент, наскільки мені відомо, за останніми даними, тільки трішки більше 150 громад по всій Україні з декількох тисяч об'єдналися. Тому велике питання щодо можливості реалізації. Наша співпраця з урядом і з адміністрацією президента, з Конституційною комісією, вона триває вже майже рік. Майже рік ми разом з міжнародними експертами переконуємо їх і вчимо, показуємо, як подібні процеси конституційні, в тому числі щодо реформ, пов'язаних з реформами. Прислухаються до ваших думок? Ну от зараз. Зараз починають. Майже рік ми проходили, в кінці кінців об'єднались в коаліцію, сталася ця трагічна подія під парламентом наприкінці літа, коли загинули люди. Зараз вони вже говорять, давайте ми разом з вами будемо щось робити. Але в нас абсолютно різні методичні підходи, і поки що немає точок дотику. Якщо ми говоримо, що ми хочемо почути від людей, від представників судової гілки влади, як вони бачать це реформування і спільно шукати рішення, від представників органів місцевого самоврядування, як це краще зробити, Україна абсолютно різна. І те, що буде використовуватись в центральній Україні, не зможе бути запроваджено на Західній Україні. І от тут в нас розходження, тому що поки що від тих планів, які вже напрацьовані Конституційною комісією і президентом, відмовлятися не хочуть, і вони пропонують використати от нашу громадську площадку як презентацію своїх напрацювань. Ну і тут поки що ми не можемо з цим погодитися. До речі, от Марчін Свінчицький, це екс-президент Варшави, він нам сказав, що надіслав майже, він відповідальний за ці реформи, майже 60 документів до України щодо децентралізації, місцеве самоврядування, але відповіді немає, немає такого діалогу. На вашу думку, яка має бути модель, яку сформувати модель для того, все ж таки, щоб цей процес рухався? Модель повинна бути українська. Мені довелося вивчати польський досвід, і він справді є успішний. Хочу сказати, що я спостерігав польські села до адмінреформи, їхньої децентралізації після. Різниця разюча. Але поляки нам цілий час говорили: ви спочатку маєте розподілити повноваження, що ви залишаєте за центральною владою і що ви віддаєте сільським і міським громадам. І після того підводити під це фінанси. І вже в третю чергу Європейський Союз відкрив фонди, і ці фонди фінансували ті чи інші інфраструктурні проекти, школи, садочки, дитячі дороги. Це 100%. Тобто ситуація є така, що ми повинні піти шляхом створення громад в сільській і міській місцевості. Це однозначно. І це, ну, цей процес повинен робитися не спіша. І от ви правильно сказали, був досвід Романа Петровича Безсмертного, якого люди вигнали з його рідного села, бо вони не поняли, що він приїхав їм пропонувати. З чим він приїхав? Отже, ми вважаємо, коли говорити про конституцію, децентралізацію і так далі, ми повинні спочатку людям роз'яснити. Ми з цим не повинні спішити, от іменно під Новий рік, під Олів'є, ми повинні от взяти і прийняти. Треба, по-перше, добитися, щоб люди розуміли, що таке укрупнення сіл. Що таке, коли декілька сіл об'єднати в одну громаду. Об'єднати, мабуть, і підрахувати і поставити одну сільраду. Що це їм дасть? Значить, вони бояться, що будуть ліквідовувати села. Значить, треба їм сказати, ні, друзі, це буде так, що села будуть, вони залишаться, але просто ми в центральне село наблизимо вам послуги, і грошей стане настільки більше. Так тоді буде інша розмова. Коли ми говоримо, що ми міняємо, ліквідовуємо облдержадміністрації, да, не буде губернаторів, а будуть префекти. Префекти. Так одразу виникає питання, префекти – це просто слово інакше? Чи повноваження? Чи це повноваження інакше? Так. І тут дискусія по всій Україні є просто шалена. Третій момент – регіональна відмінність. От на Західній Україні, на Львівщині, звідки я родом, є велика кучність населення і мало землі. Там є багато сільських рад і багато сіл, які близько один до одного. Херсонщина є інакша. Тут зовсім інакше. І ви не можете один підхід накласти, наприклад, для Галичини, де мала територія і багато сіл. І, наприклад, для Херсонщини, де є великі поля, і відстані між селами є великі і так далі. І люди кажуть, як це
між селами відстань там 5 чи 7 кілометрів, так ви хочете що? Села, які на такі величезні території об'єднати, людям це треба пояснювати. Індивідуальний має бути підхід до кожного регіону. Ми би не спішили. Так? Поляки свою реформу дійсно розтягнули на десятиліття, і вони почали з добровільного об'єднання громад, але потім перейшли до примусового. Там, де громади не об'єдналися, але насправді, коли громада подивилася, що сусідня громада об'єдналася, отримала гроші з центрального бюджету і отримала європейські фонди, почала ремонтувати дорогу, так тоді вони швидко, ага, давайте і ми це будемо робити. Для українців, поки не буде персонального прикладу, коли він не побачить, що в сусідньому селі почали жити лучше від цієї реформи, українці не будуть цих змін робити. І дуже важливе зауваження, повинен погодитися, яке ви зробили. Це ще велике питання, чи в умовах, коли країна в війні, на часі розпочинати децентралізацію. Тому що коли є війна, то навпаки треба централізовувати і управління, і ресурси. То може нам спочатку рішити питання з окупованим Донбасом, так, з його статусом чи з його звільненням в різний спосіб. І потім? А потім уже переходити до децентралізації і людям сказати, що, шановні громадяни, ми не збираємося за місяць оце все переламати вас і зробити. Це буде тривати стільки, скільки треба тривати. Але роз'яснену роботу, да, таку, яку проводите ви сьогодні в регіонах, треба. Треба. Правильно? Треба, тому що... Хто поки... має проводити, пане Вікторе? Ну, у вас же така не багата організація, не стільки людей, які можуть охопити всю Україну. Ми їздимо по Україні для того, щоб розбудити людей. Ми кажемо, влада, чиновники, політики, які сьогодні в парламенті вирішують якісь питання, не повинні вирішувати, який має бути устрій держави, хто має керувати на місцях, які багатства, як ми розподіляємо, як розподіляється рента від землі, від газу, нафти, які добуваються. Ну це ж, напевно, неправильно, коли великі агрохолдинги збирають врожаї, десь частину податків платять в Києві, а села, які навколо цих полей знаходяться, живуть бідні, не мають навіть коштів на ФАП. Ну це, напевно, неправильно. Так от всі ці питання, як управляти ресурсами нашими, багатством, як управляти ВВП, який ми заробляємо, скільки розподіляти на місцеві, скільки на загальнодержавний рівень, оці питання має вирішити загальна громада. Ми не є представниками уряду. Ми не представляємо їхні інтереси чи їхні програми. За власним бажанням. Ми їздимо по Україні розбудити людей, і особливо громадську активну частину населення, для того, щоб разом нам сформувати оці правила. Да, як так сьогодні, коли йде війна, головнокомандуючий не виконує свої обов'язки сповна. Да? Як так наголосити військовий стан, воєнний стан, коли в нас реальна війна? Це неправильно. Як можна дійсно займатися якимись глибинними перетвореннями, коли треба роздавати якісь ресурси, коли треба дійсно все концентрувати на для того, щоб перемогти ворога, перемогти агресію. І завершити нарешті. Ми їздимо розбудити людей для того, щоб вони взялися за роботу. А що, до речі, на Херсонщині ви почули, які ваші враження, що кажуть люди, чи відрізняються вони, скажімо, від Львівщини, вашої рідної, інших регіонів? Відрізняються, скажімо так. На Львівщині, як не дивно, і на Західній Україні більш консервативні до наших пропозицій. А от на Східній Україні люди, хто знаходиться на передньому рубежі сьогоднішньої нашої бойових дій, вони дуже активно включаються і розуміють, що треба братися і починати працювати нам усім разом. На Львівщині нема такої загрози, чи на Західній Україні, вони спокійніше до цього відносяться. Найбільший відклик, відгук і бажання включатися в цю роботу є саме в східних областях, і на Херсонщині також. Але діапазон думок величезний. Я вам скажу, що Херсонщина одна з небагатьох областей, де ми от під час круглого столу, який проводився в приміщенні міської ради, почули такий діапазон думок, ну від перезаснування держави взагалі. От це значить, треба перезаснувати і ще раз переучредити, ще раз проголосити незалежність. До того, що, чекайте, може цю конституцію справді не треба міняти, просто її дійсно не виконують. Там же класно записано, безплатна освіта, безплатна медицина, безплатне житло треба всім давати. Але ж насправді ми ж розуміємо, що це все не виконується. Що це просто було записано, повністю скопійовано з Конституції УРСР 1978 року. Значить, ми кажемо, люди, давайте вирішати питання. Безплатного нічого не буває. Платимо або ми, або держава. Не ж треба приділитися. Мабуть, більш активними мають бути і народні обранці. Ми так чекали на ці вибори. Так, нарешті вони відбулися в тій самій Польщі. Одночасно вибори. Вже запрацював парламент, і прем'єр є, і працюють, як то кажуть, до повну катушку. Так, Артем Олександрович. Телевідення навчило людей, особливо от в нашому селі, таким модним словам, зараз як корупція, коаліція. От наш горсовет це здає коаліцію.
уже вот с 25 октября, вот сегодня наконец расселись, это уже махнули рукой хоть как. Да, второй момент, вот, например, издержки, опять-таки, телевизионную, вот, допустим, коррупцию. Вот у нас в Херсонском городском совете, ну, у меня вот, народный депутат, ну, создана комиссия по антикоррупционной политике. В принципе, в местном совете. Это, в принципе, анекдот. Это результат вот, децентрализации. Причем по антикоррупционной политике, по-моему, децентрализации и свободе слова. То есть, вот практически, то есть, это, ну, понятно, это хорошая площадка для какого-то, допустим, пиара, но, в принципе, это вообще не имеет никакой логики. Вот українською мовою запобіжники повинні бути для того, щоб не робилась державна справа борьбы с коррупцией в кумедного видео. А что получается? Что такое местный совет? Вот пришли те, кто обещал снижать тарифы. Пришли в местный совет. Этот вопрос вообще не поднимается. Пришел, я специально, чтобы никого не мешать, пришли те, кто вот у нас в Херсоне, значит, тендер по питанию, там выигрывала фирма, миллионы, то есть ушли. А здесь вот как раз децентрализация средств. Всем понятно, что нужно питание школьников, как только не 80 миллионов делит один чиновник, а по 300 тысяч в каждой школе, то устанут со всеми договариваться, и, ну, и отвечает кто-то один. Да, тут раз проголосовали, и все. Так когда это было так, сейчас вот из патриотичных сил выиграла депутат, и уже тихо. И там уже тихо. Вы все то же самое, только поменялись персонали. Как сделать теперь так, чтобы местные советы не получилось это вот в праздник непослушания? Вот я просто на работе Херсонского городского совета привел эти два примера. А люди, когда объединены, вы же знаете, как в городских советах голосуют. Есть земля, есть другие ресурсы, ведется тетрадочка, вот тебе сегодня, завтра тебе. То есть мы сегодня боязнь мы в чем? Мы этого не знаем, расскажите. Боязнь в чем? Ну, это все знают. И вы знаете, не кокетничайте. Не знаю. Вопрос заключен. Правда, я не знаю про тетрадочку. Да. А договорен? А, про тетрадочку. То есть то, что договаривается, знаю, что именно тетрадочка. Это тетрадочка. Да, но идет речь о том, что, вот, например, как земля в городе большинство держалась одиозная. То есть представитель земельной комиссии как выполнял функцию кассира. Пакет земельных решений. Каждый депутат имел там право что-то сделать. В принципе, это договора и остается. То есть, как только люди получают доступ к ресурсу без государственного контроля, ну вот, допустим, в более развитых громадах, вот, кстати, на Западной Украине, где не было крепостного права, где традиция выйти на митинг и прочее, там это мало возможно. То есть там, ну, достаточно, вот я изучал когда-то опыт наш, наш сравнивал с Западной Украиной. Там люди готовы предъявлять требования к власти, у нас меньше. То есть мы не можем им разъяснить их полномочия, их прав. А в это время депутаты, вот там под любыми, неужели вы считаете, допустим, что сегодня там все патриотические силы, вдруг они, ну, именно патриотические или демократические, потому что так себя называют. То есть многие пришли под этим флагом, под этой риторикой. И здесь ослабление аппарата контроля возникает. Не повинно бути послаблено. Да, и если это вот это, кстати, вот у меня по поводу децентрализации, это один из самых серьезных, вот на фоне вот этого всего уменьшения полномочий прокуратуры, постановка под вопрос, то есть сегодня любой человек может выйти и объявить, что суд, вот в Англии как обращаться, вообще положено как обращаться, высокий суд, да, то есть ты можешь оспаривать, но не имеешь права ничего о нем сказать, это традиция, потому что в суде, вот, кстати, самый простой пример, 50% людей всегда недовольны, ну, то есть это, но что происходит, сегодня одни привели людей там судью на мыло, завтра другие, в принципе, получается, нет доверия, нет этого механизма, и государство не может. А как доверие в небольшом городе, сравнительно в нашем городе, 340 тысяч населения, если многие знают, многие фамилии известны, когда люди узнают, что стали там депутатами или возглавляют комиссии, люди с репутацией мошенников, а некоторые даже с судимостью за мошенничество, так это расхлаживает общую картину, так и это, ну как вам сказать, поэтому особого доверия к этим вещам к власти у людей нет. Сейчас у нас новый мэр, мэр из патриотических сил, мэр из тех, кто был на Майдане, ему не позавидуешь. У него очень сложная ситуация. Почему? Потому что они привыкли от предыдущей власти, что все решает простая дележка. Договорняк.
Без этого так. Он пытается вырулить без этого. Я не знаю, получится или нет. Не, уже не получилось, уже все хорошо. Только теперь это патриотичной силой все это делать. Сегодняшний консенсус, само свечение, на жаль. Ну, это житейские вещи. Это сумная история. Все ж таки, ну, майбутнє. Можна там два слова про кризу довіри якраз. Ну, по-перше, у мене до гостей, звичайно, що ваша невеличка група, оцей вакуум інформації, вона не розрядить. Чи будуть створені якісь певні механізми в регіонах, як це буде просувати? На регіони, на місцевий рівень, по роз'ясненню, можливо, будуть експерти приїздити, якісь прес-центри створювати, чи є якісь проекти, хто його створює. Якщо Кабмін, то знову-таки виникає криза довіри. На жаль, ми бачимо, що недовіра є не лише до місцевої влади, а будь-які вже реформи. Розумієте, ми згодні, що в період війни, там, становлення, не можна проводити таких глобальних реформ. Але час втрачаємо також, і чим більше часу втрачається, тим менше оця хвиля, так би мовити, піднесення на зміни і так далі. Довіра до центральної влади, яка ця моя реформа має ініціювати і доводити до регіонів, катастрофічно падає. І от прозвучало слово, що там Кабмін розробляє реформу. Який Кабмін? Там, де присутності президента лаються матом? Чи той Кабмін, який один одного звинувачує в хабарництві і корупції, як можуть створити гарну реформу політики, які один одного звинувачують в таких речах? Тобто, фактично, з одного боку, дилема. Я зараз не ту не підтримую точку зору. Не час робити глобальні реформи, а з іншого, чим більше часу ми втрачаємо, ситуація краще не стає. Чи не буде запізно, коли вже не буде до будь-яких реформ довіри? От як ви до цього ставитесь? Ну, розбудіть страну, вам поможуть. Вам поможе розбудіть страну Аваков, так, поможе Саакашвілі, поможе президент, повірте. Так що у вас вийде, а вони будуть добре. І все ж таки у вас досвід величезний, пане Тарасе, і у вас, Віктор. Вони прискорюють дуже сильно, це правда. Питання не в тому, щоб просто розбудити. Вони дійсно діють так, що ми можемо зараз отримати зовсім радикальні сценарії розвитку подій. Оце найстрашніше. Нам не потрібна руїна, нам не потрібна війна всіх проти всіх. Тому ми не просто будемо людей, а ми кажемо громадянсько активні люди. Люди, які є моральними авторитетами на кожній території. Ви несете сьогодні відповідальність за майбутнє нашої країни. Ми не представляємо уряд чи владу. Ми приїхали шукати в Херсонському регіоні тих людей, які разом з нами будуть створювати тут відповідні осередки, медійні центри, розносити інформацію для населення, створювати систему написання нової конституції, вибору нової еліти. Це є в вашому проєкті. Нової еліти, делегування її чи висунення владу місцеву і загальну державу і повне перезавантаження держави. Ми глобальний проєкт ставимо. І якщо ми не візьмемося як громадянська активна частина населення за цю справу, від влади нам нічого чекати. І від західних чи східних сусідів також нам нічого чекати. Є ли у отамана золотий запас? Есть золотой запас. Вчера его высветили, вчера по телевидению, вы были в поездке, может быть, вы это не успели посмотреть. Вчера был очередной очень серьезный скандал, связанный с пограничными столбами. Такого еще у нас не было. Оказывается, столб, который стоит 80 гривен, говорит человек, который готов взяться бетонный, решили заменить на какие-то пластмассовые, это граница с Россией. Сначала, помните, деньги выделили там строить забор, стену, украли. Теперь решили эти. Так вот. Тот столб, который должен стоить 80 гривен, вчера говорили, за него берут 4000 гривен и 5000 за установку. 9000. Это называется с ума сойти. В стране, которая сейчас находится в таком положении, тут же выступил премьер-министр и заявил, а мы не будем отдавать России 3 миллиарда долга, это долг Януковича, пусть отдает Янукович. Уже мы проходили в 1917, когда стала советская страна, что они тоже сказали, царский долг пусть вам отдает царь. Но доверие к стране это не увеличивает. Может быть, лучше бы у нас меньше стали врагов, этого бы и долги смогли отдать. Сегодня, например, такая деятельность, яку мы здійснюємо, поїздки по регіонах, вони фінансуються за рахунок от таких аналітичних центрів, які представляє Сергій, частково за рахунок грантів від Європейського Союзу. Але насправді ми прекрасно розуміємо, що це є дуже мало, малі кошти. Куди, де ми їх збираємося шукати? Ми принципово не хочемо брати гроші в олігархів, тому що це означає залежність, і це зразу процес буде контролюватися не нами. Ми збираємося апелювати до того бізнесу, який є в Україні, крупного бізнесу, який кровно зацікавлений в встановленні правил гри. Це є крупний бізнес, у якого обороти є сотні мільйонів доларів. Це не олігархічний бізнес. Це люди, які зробили свої бізнеси самі. І ми до них приходимо і їм говоримо: хлопці, ну давайте так, або буде безпреділ,
або радикали візьмуться за гранати і за гранатомети, і тоді ніхто не гарантований, що він виживе. Або ми беремося самі, ви даєте гроші, а ми готові тратити свій час і включати людей по регіонах. Вся ця наша затія, друзі, не має смислу, якщо тільки ми будемо приїжджати і уїжджати. Якщо тут не знайдеться активних постійному режимі, да, так, людей, так, які будуть цю роботу робити між нашими приїздами, да, то включати людей в обговорення. Так? Децентралізація, обговорюємо, що це таке. Якщо судова реформа, обговорюємо, що це таке. Наприклад, в Америці обирають шеріфа, це дільничий міліціонер. Так може і нам це робити. Це людей спитати. Зброю дати людям чи не давати? Районних судів обирають. Пане Сергію, я ще хочу. Так Європа нам допомагає, так? Може її узаконити, може це узаконити. Що Європа допомагає? Ну, в тому числі, тобто ми саме от цю подорож Україною наших експертів фінансується за рахунок коштів донорських організацій, з якими ми співпрацюємо, я вже про це наголошував з початку року. Що стосується, було питання, хто має це ініціювати, хто має ініціювати реформи в Україні. Ну, дійсно, в нас в суспільстві існує така думка, що от є народні обранці, депутати, є президент, прем'єр-міністр, вони мають це зробити, щоб нам було добре жити. Насправді, от якщо ми говоримо про конституційні процеси конституційного реформування, останні два успішних процеси в світі – це Ісландія і Туніс. Вони відбувались і ініціювалися простим народом, коли люди, розуміючи, що влада не здатна, у випадку з Ісландії, не здатна зупинити фінансову кризу, країна стає отримує дефолт, і після цього звичайні громадяни за рахунок соціальних мереж, за рахунок таких громадських організацій, різних майданчиків організовують цей процес, фактично перезапускають країну, і зараз в Ісландії рівень життя набагато вищий, ніж в Україні. Якщо ми говоримо про Туніс, то так само громадське суспільство змогло об'єднатися навколо збереження країни, в основу чого війшла конституційна робота. І ця країна, одна з тих країн, де відбулись революції східні, це та країна, яка змогла зупинити громадянську війну. Ми бачимо Єгипет, де були кровопролиття і фактично повернулись до попереднього політичного устрою. Ми бачимо Лівію, ми бачимо Сірію. В Тунісі теж була революція, але там країна вирулилася з цієї ситуації, і от в цьому році Туніська четвірка отримала Нобелівську премію от за саме за цю діяльність по конституційному реформуванню країни. Вже завершується наш ефір, ми маємо відпустити наших гостей шановних. Я дякую за те, що ви прийшли, приїхали, приїжджайте ще. Ми готові надавати ефір і спілкуватися, адже усі ми живемо в одній країні, хочемо, щоб вона була прекрасна. Будемо сподіватися. Дякую. Дякуємо вам, шановні друзі. Це була політична студія. До наступної зустрічі в ефірі.